Найповніший асортимент пил випускається під брендом «Штіль». У спеціалізованому магазині «Добрий господар» можна придбати як побутову, так і професійну бензопилу. Модель MS-180 цілком виправдає очікування користувачів, які планують час від часу впоратися у садку. Вона легка, зручна, проста в експлуатації, не дає сильного навантаження на руки і підходить для заготівлі дров, обрізування дерев та дрібних будівельних робіт. Бензопила MS-180C по техническим характеристикам полностью идентична MS-180. Отличается комфортным оснащением. Это легким запуском, быстрой натяжкой цепи. И в основной комплектации уже идет металлический упор. В нашем магазине представлены также современные бензопилы штиля MS-181 и 211 с технологией 2MIX. Эти двигатели экономят топливо на 20%, но при этом отличаются большей мощностью. Безперервно протягом 4 годин здатні працювати напівпрофесійні садові помічники. Моторесурси їх значно вищі за побутових, відповідно вони можуть витримувати більші навантаження. Якщо ви розпочали будівництво власного будинку і займаєтесь його облаштуванням, напівпрофесіонали «Штіль» з довжиною шини 40 см – ідеальний варіант. Досить популярна у середньому класі MS-250. Вага пилки складає всього 4,6 кг при потужності в 3 кінські сили, що вважається дуже гідним показником. З приємних допів варто відзначити наявність гальма-ланцюга. Ця функція може допомогти при віддачі ланцюга під час першого контакту з деревиною. Дуже популярна і найвідома професіональна бензопила середнього класу мощності. Надежная, долговечная пила MS-260 предназначена для прореживания леса, строительных работах и заготовки дров в больших объемах. Ці бензопили спеціально створені для професійного використання. Вони здатні працювати без перерви по 6 годин, а робочий день може тривати 16 годин на добу. Навряд чи вибір інструменту такого класу був виправданий для особистих потреб, якщо тільки господар не планує будівництва зрубу, лазні та ще й сам заготовляє дрова для будинку на всю зиму. Винослива професіональна бензопила MS-361 обладає оптимальним удільним весом, динамическим ускорением, высоким крутящим моментом и низким уровнем вибрации. Серийно она оснащена регулируемым масляным насосом, декомпрессионным клапаном и пусковой ручкой ластостарт. Бензопила MS-361 подойдет для любых лесозаготовительных работ, для использования в коммунальных хозяйствах и строительстве. На цей інструмент цілковито можна покластися, якщо правильно розподілити навантаження, робити передишки, адже відпочивати необхідно не лише вам, а й вашому помічнику. До того ж, бензопила любить дбайливе до себе ставлення. Двигун прослужить довше, якщо ви будете готувати паливну суміш у точних пропорціях з рекомендованого типу палива. Вчасно проходити сервісне обслуговування, міняти фільтри, загострювати ланцюг. А тепер увага! У магазині «Добрий господар» в період з 20 вересня до 30 листопада можна придбати окремі моделі бензопил відповідного вашим потребам класу з 20% знижкою. Скористайтеся нагодою!